цій вугільній шахті на заході Донбасу, навіть після повномасштабного вторгнення Росії, робота не припиняється ні на мить. Серед працівників 31-річна геологиня Аліна. Їхати з шахти не хоче, бо довіряє своїй інтуїції. Якщо всі почнуть евакуюватися, то що стане робота? Ну, як би, і з-за цього, і я ще раз повторюсь, ну, інтуїтивно чисто. Поки у мене немає бажання уїхати, я сказала б, що я боюсь. Якщо гірники і бояться, то лише за свої родини, що залишилися на території поблизу бойових дій. Здебільшого про сім'ю думаю. Дуже переживаю, як там родина. Зараз дуже важкий час, бо ми тут начебто в безпеці, а там небезпечніше. Попри цю відносну робочу безпеку, гірниче керівництво просить не розголошувати назву шахти, а також її точне місцезнаходження. Не хочуть стати мішенню для російських ракет. У компанії кажуть, тримаю тут свій фронт. У нас на производстве это второй фронт. Второй фронт, потому что многие шахты государственного сектора на сегодня закрылись, и львиную долю угля, которые используют теплоэлектростанции наши, украинские теплоэлектростанции, они получают, собственно, с добычі Западного Донбасу. Разом з другим фронтом не забули про перший. Майже 1000 працівників шахти наразі воюють на передовій. У нас дуже багато людей. Саме з нашої ділянки пішло на фронт. Ми з ними спілкуємось. У нас така є всередині колективу домовленість у тому, що ми допомагаємо своїм людям. Катерина Кравець. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.